Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 32 тисяч 150 осіб ліквідовано. Танків – 1 тисяча 430. Бойових броньованих машин – 3484, артилерійських систем – 715, РСЗВ – 226, засоби ППО – 97, літаків – 212. Гелікоптерів 178. автомобільної техніки та автоцистерн 2455. кораблі та катери 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня 582. крилаті ракети 125. спеціальна техніка 54. Найбільших втрат противник зазнав на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!